17 по 20 жовтня фахові лікарі-інструктори, сертифіковані Європейською радою реанімації, за новими стандартами, наочно показували та розповідали школярам Дніпра, як зупинити кровотечу, врятувати від зупинки кровообігу та звільнити дихальні шляхи від сторонніх предметів. Організатори слушно зазначають, сьогодні навички надання домедичної допомоги конче потрібні. Це практичний тренінг, який дає змогу не за підручниками і плакатами відпрацювати основи надання домедичної допомоги, а потренуватися, тому що манекен відтворює повністю тіло людини. І дитина може практично спробувати свої сили, зробити штучне дихання, зробити непрямий масаж серця. І саме головне, що залишається в нього, в кожної дитини залишається м'язова пам'ять. І в якійсь критичній ситуації, коли потрібно буде надати допомогу, ми впевнені, що така дитина не розгубиться. 480 школярів із 8 дніпровських шкіл отримали сертифікати про участь у практичних заняттях. І на змаганнях показали все, чого встигли навчитися за 3 дні. Ну, якщо артеріальна кров у нас йде, то потрібно накладати жгут. Обов'язково потрібно накладати на щось, на голе тіло не можна. Ну, щоб не повредити саму кожу. Ось тут у нас кровотеча. Придержуємо кулаком, бінт давай. Ми держимо і повинні наложити пов'язку, яка повинна добре здавлювати. Ну, це якщо у нас ще є чим обробити, то треба обробити рану. Язычок. Потом, когда мы мы должны сюда ставить попереть, записать время. На сколько максимум мы накладываем жгут? На 30 минут, хвилин. После чего нужно ослабить на 2-3 минуты. Если кровотечение не остановилось, и дальше налаживаешь сюда. И везти его в больницу. Ну, я думаю, это правильно, чтобы могли среагировать вовремя и помочь человеку. Правильно, что нас обучают, потому что много случаев бывает, когда с человеком что-то случается, и он умирает только из-за того, что нету рядом человека, который может ему помочь. Дорослі навіть трохи заздрять школярам. Деяких речей вони і самі досі не вміють. Мы считаем, что такие конкурсы очень полезны. Мы их будем проводить регулярно, не только такого направления медицинского, различного. Мы будем их проводить, но сегодня это одно из самых таких знаковых, потому что происходит не только обучение, так сказать, каким-то действиям медицинского направления, там, физическим действиям, но вместе с тем закаляется дух и вместе с тем проявляется вот этот патриотизм и желание защищать и спасать людей, своих друзей, свою страну, свою семью и так далее. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.